Поїздка вихідного дня. Прямую в Бубнищі, а по дорозі загляну на ядерні ракетні шахти. Був там 7 років тому. Поховання січових стрільців, які загинули в 1915 році у боротьбі з московськими загарбниками. А ця дорога веде в глиб лісу до позицій 3-го дивізіону балістичних ракет шахтного типу з ядерними боєголовками. Таких шахтних позицій на Львівщині було 4. Під Бородами, під Червоноградом, під Стариєм і під Моршином. Відвідав усі. 4 шахти глибиною 35 метрів, в центрі командний трьохрівневий бункер. Усі вони були заховані в глухих лісах. Залишки доту на підході до позицій. Насосна вкопана в землю. А тут був шахтний комплекс 7 років тому. По ньому я ходив і в бункер лазив. Тепер тут нічого немає. Минулого разу, як я тут був, все виглядало так. Трансформаторна, генераторна, відділення зв'язку. Це перший підземний рівень, нижні – затоплені. Це був командний бункер. І це все, що від нього залишилося. Розібрали на брухт, а решту засипали. Шахти затоплені на 30 метрів. Грунтові води. Це сопло шахти під землею 7 років тому. Ці купола закривали шахти, їздили по рейках. А це маленький кусочок цього купола. Усе, що залишилось від 4. Рівень радіації в нормі, і 7 років тому він був нижчий, ніж у центрі Львова. Ванцшахта одного з тунелів, що вели від бункера до шахт. Їх було 4. 4 тунелі йшли від бункера до шахт. Під нахилом. Ще тоді вони були підтоплені частково. Я вам масштаб цієї шахти, це я 7 років тому біля неї. Те саме місце, а могли б зробити музей. В'їз на територію 30 гривень з машини і плюс 10 за кожну особу. Тут розміщувалося скельне городище та фортеця в 10-12 столітті. Видовбана ніша для противаги розвідного мосту. Тесані в камені 3 печери, ось такого типу. Це ущелина між двома тесаними печерами. Колись тут був поміст дерев'яний. І на горі ще одна прямокутна ніша. Морда лева. Це, мабуть, робота вже радянських альпіністів-скульпторів. Мабуть, слов'яни не знали, що таке лев в 10 столітті. Рештки кам'яної кладки з часів фортеці. Там і криниця видовбана є.
Десь тут наверху мали бути три видовбані півтораметрові жертовники. Цікаво, кого вони тут в жертву приносили. Цікаво, як добиратись до ось цих східців. Мабуть, були дерев'яні риштування до них. Місце гарне, ще б трохи сонця, а не снігу. Тут цікаво навіть просто між камінням побродити. Альпіністи тренуються, кілька загинуло, про що таблички на скелях є. Коли я тут був, якраз тренувалась гірська штурмова бригада України. Розбили наметове містечко неподалік. Були інструктори альпінізму. Ядерні ракетні шафти під Моршином відвідали, скелі Довбуша також. Попереду водоспади Сукеля.
Колись на цьому схилі була печерка. Засипало. Останній раз в неї залазив ось так. За 2 роки засипало вхід. І так, відпочили, 18 кубометрів повітря гірського надихали, 32 літри 95-го спалили, 2 кілограми сорделюк загрилювали.